Ассаламу алейкум. Мир вам! Ви дивитесь, знайомтесь з іслам, де ми розповідаємо про іслам та мусульман. І сьогодні ми продовжуємо тлумачення деяких обраних сур із Корану. І сьогоднішня наша сура називається «Аль-Аср», тобто час. Да. Всевишній Аллах, субхану Та'аля сказав: перший аят, клянуся часом. Всевишній Аллах сказав в своїй книзі, валя аср тобто клянуся часом. По-перше, слід зауважити, що в цій сурі Всевишній пояснює всім людям людям методологію досягнення щастя, як кожна людина може опинитися з поміж тих, хто буде щасливим у мирському та у вічному житті. По перше, людина може цього досягти, виправивши власну душу. Без цього нікуди ми не можемо рухатись далі. Перш ніж людина має виправляти когось іншого, вона має виправити само себе. По-друге, вона також має взаєму... позитивно взаємодіяти зі своїм суспільством, в якому вона мешкає, і не обмежуватися лише собою та своїми справами власного серця. Вона має думати про інших, як принести користь іншим. Ці дві складові за порукою досягнення щастя. Це загалом. По-друге, Всевишній клянеться в Асар. Тобто, Всевишній може клястися будь-яким зі своїх створінь. Ми, в свою чергу, можемо клястися лише Всевишнім Аллахом, або його атрибутами, або його іменами. Це дуже важливо. аль аср може мати три загальні значення з точки зору арабської мови та з точки зору контексту Сури. І ці всі три значення вони доповнюють одне одного. По-перше, аль – це час як такий. Час як такий. По-друге, це може бути час, який виділив Всевишній для життя людини, тобто проміжок від, його народження, від її народження і до її смерті. Це також може називатися аль Асар. Так. І третє, це передвечірній час. І так само називається передвечірня молитва. Молитва Аль-Асар. Може, Саме в цих межах, межах часу. Яку який створив Всевишній та дарував людині? Людина може стати або щасливою, або нещасною. І другий яд Аллах та Аля каже: воістину людина зазнає збитків. Всевишній каже, іннель інсана лафіхосар. Воістину людина зазнає збитків. Йдеться не про одну якусь людину, звичайно, а про про вид людей як таких угу. про, про всіх кожна, людей, кожна про кожну людину, буде. зокрема. Тобто кожна людина вона зазнає збитків. Всевишній сповіщає людині про факт, який вона має знати. Збиток буває трьох видів або трьох категорій: збиток лише в мирському житті, збиток у наступному житті, та збиток у мирському та наступному житті, який є найгіршим видом збитків. І далі у нас є дуже великий такий аят. Ми його розділимо на деякі частини і будемо потроху потроху тлумачити. І Аллах Всевишній каже, окрім тих, окрім тих, ілля війна. Тобто, але Всевишній, незважаючи на те, що він сповістив, що кожна людина опиниться у збитку, він сповіщає добру новину не всім людям, а лише тим, які слідуватимуть його настановам та його порадам. І далі в цьому аяті Всевишній перелічує ті риси, які мають бути у людей, які не бажають опинитися у збитку. Хто ж стане виключенням, хто не потрапить у згаданий збиток, ці категорії, людей, ці категорії людей мають бути притаманні чотири риси. І угу. перша риса? Перша риса, які увірували. Так. Аману". Ті, які увірували тією вірою, якою вдоволений та задоволений Всевишній творець. Не будь-яка віра, не будь-яка релігія, не будь-який шлях до творця, а лише правильна віра. І не яку людина обрала для себе. А яку Всевишній обрав для людини. І ця віра, вона, звичайно, вона ґрунтується на шести засадах, шести стовпах. Це віра в Аллаха, віра в Його ангелів, віра в Його Писання, віра в, віра в посланців, віра в судний день та віра у передвизначення із його добром та із його злом. І така віра, звичайно, вона ґрунтуються на запитаннях. Тобто цій вірі мають передувати три такі запитання. Людина має запитувати саму себе та оточуючий світ, як вона прийшла в цей світ, хто її створив і навіщо вона взагалі створена, і куди вона послідує після цього життя. І друга риса творили добрі справи. Так, добрі справи це прояв віри. Більше того, це є частиною віри, адже віра з точки зору мусульман. Це не лише переконання, а переконання в серці, слова та звершення певних справ. І ця віра може збільшуватись, а може зменшуватись. Саме тому ми зауважуємо, що людина має звершувати добрі справи. І це є невід'ємною частиною віри кожного, кожного мусульманина. Коли людина покірна Аллаху, її віра збільшується. Коли людина не покірна Аллаху, її віра, віра зменшується. Тобто можна це. Розслумачити як будь-які почуття, тобто як ненависть, ненависть або любов, тобто любов з часом може збільшитися або навпаки зменшитись. Так само і віра вона з часом збільшується або зменшується в залежності від того, що ми робимо. Правильно. А вже ж, і вона виявляється не лише у серці, як почуття, але вона виявляється як у словах, так і у справах. Угу. Віра щось більше за почуття. Так, почуття є невід'ємною частиною віри, проте ще її додаткові складові це справи та слова. Так. Більше того, Людина може виходити вранці зі своєї оселі з однією вірою і повертатися з іншою вірою. І це всі з цим згоджуються. погоджуються. І третя риса заповідали одне одному істину. Це означає, що ті люди. Які не хотіли опинитися у збитку. Вони мають, по-перше, увірувати Всевишнього, як він, того, як він тим задоволений. По-друге, звершувати добрі справи в відповідності до цієї віри. І по третє, вони не мають обмежитись лише. Собою сказати: О, у мене є правильна віра, головне, що я врятуюся, а що станеться із оточуючим, мені не важливо. Так не має бути. Це не позиція мусульманина, який хоче врятуватись. Позиція мусульманина – це закликати до тієї істини, яку він дізнався сам, не обмежуватись лише собою. І закликати до єдинобожжя, до молитви, до посту, до закяту та до інших чеснот ісламу. І четверта риса заповідали одне одному терпіння. Так, а вже ж, четвертою рисою є терпіння, адже це не простий шлях, це шлях пророків та посланців, і вони стикалися із великими труднощами на у своєму житті, особливо коли виконували місію заклику до єдиного творця. І ми, які є їх нащадками, є їх е, е, наслідувачами. Ми маємо теж виявляти терпіння, адже без терпіння на цьому шляху нікуди ми не зможемо дійти. І а вже ж терпіння буває трьох видів: перше це терпіння, коли людина виконує обов'язкові приписи Всевишнього, тобто ваджібати. Людина виконує молитву, постує в Рамадан, утримується від поганого. Утримується від поганого. Це друга частина тобто, коли людина полишає все заборонене. Коли людина знає, що це вона може зробити, але заради Всевишнього вона утримується від звершення поганого. І третя категорія це терпіння у передвизначенні Всевишнього Творця. А вже ж ми живемо в такому житті, що нас оточують не лише добро, і не те, і не лише те, що нам подобається. Іноді людину спіткають якісь. Негаразди, і вона має виявляти задоволення перед визначенням Всевишнього Творця, і тим самим вона буде виконувати свій обов'язок щодо терпіння. Отже, підведемо підсумок. Ті люди, які хочуть уникнути поганих наслідків у наступному житті, вони мають мати чотири риси: перша риса це віра, друга риса це звершення добрих справ. Третє це е, за, е, заклик до цих добрих справ да, та до цієї віри. І четверте це виявлення терпіння на цьому шляху. От і щодо звершення добрих справ, хочу вам сказати, щоб ви ставили вподобайки, писали коментарі і розповсюджували це відео. Ассаламу алейкум, ва, ва баракатух.